Большинство нормально. Ну, есть некоторые такие же, ну, со своим мнением. У каждого человека есть свое мнение, так что в него лезть никто не будет. И переправлять на какое-то наше. У нас есть своя точка зрения, у них есть своя точка зрения. И все. Там поселок такой, что там и во время Украины там не сильно хорошо, я так понял, что жили. И не сейчас лучше живут. Они против всех. Да, они не знают за кого, потому что они ни от кого добра нормального не видели. А скажіть, будь ласка, які функції ви виконували? Можливо, затримували терористів, можливо, перестрілки були, можливо, ще щось? Правоохранительний, як міліціонер, тільки в команді. Ну, що уявляли? Розкажіть, що ви цікавили? Охорона громадського спорядку. Охорона чистого порядка і різні такі супутуючі задачі. Ну, то порушення які були, які приклади, можливо? Так. Сильно существенних не было, так что сказать. А де саме ви несли службу? Це, Сіверська. Сіверська. Це Луганська область, так чи ні? Донецька. Донецька ще область. Ага. Ага. Зрозумів. Це ваша поїздка? Ні. Це вже друга, так? Да. А, ви ще психолог, ви займалися за своєю складом? Так, давайте глибоко не копати. Я зараз настроєн віддихати. Це зрозуміло, представте, будь ласка. Алексей. Олексій. То Василь Павлович, скажіть. 25.